Labvakar, cienījamies skatītāji, ētarā šodienas jautājums ir no amata atkāpies Ukrainas ģenerālprokurors, kurš uzraudzīja arī Krievijas pastrādāto kara noziegumu izmeklēšanu. Viņš atkāpies uzņemoties atbildību par izvairīšanos no dienesta armijā arī prokuroru vidū, bet, kā uzsver prezidents Zelenskis, problēma ir daudz plašāk arī citur valsts pārvaldē. Par mobilizāciju, par mēģinājumiem izvairīties no tās un ar to saistīto korupciju, par Ukrainas uzvaras plānu, Un par to, kādēļ kara trešajā gadā rietumi vēl joprojām nedara pietiekami, lai Ukraina patiešām spētu uzvarēt. Šovakar netiešraidē, bet dienas vidū mums bija iespēja ierakstīt interviju ar Ukrainas parlamenta augstākās radas priekšsēdētāju Ruslanu Stefančuku. Dobrī deņ! Tā kā jūs runāsiet ukraiņiski, tad es arī palikšu pie savas dzimtās latviešu valodas. Pagājušajā nedēļā Zelenskis iepazīstināja augstāko radu ar uzvaras plānu. Arī mēs šeit Latvijā esam daudz runājuši par tā saturu. No opozīcijas rindām izskanēja arī kritika par pārlieku paļaušanos uz partneriem, par to, ka šis plāns vienkārši nav realistisks. Vai jūs redzat, ka tiešām apzinoties to situāciju rietumu atbalstu, šis plāns ir realizējams un ka prezidents Zelenskis zina, kā to panākt? Я насамперед почну з того, що справді рівно тиждень тому український президент Володимир Зеленський представив у Верховній Раді України план перемоги. І це було перше представлення, комплексне представлення, і вже через тиждень я знаходжуся тут, в Латвії, для того, щоб своїм колегам, які збираються тут на третій парламентський саміт Кримської платформи, теж пояснити сутність цього плану перемоги. Що стосується самого плану, то після представлення Володимир Зеленський зібрав всіх лідерів фракцій і груп на засідання, на зустріч, і ми обговорили в деталях близько 2 годин кожен пункт цього плану. І після завершення цієї зустрічі усі, без виключення, лідери фракцій і груп підтвердили, що вони підтримують цей план і беруть його в реалізацію. Це дуже важливий приклад єднання, який продемонстрував парламент разом з президентом України. І ми можемо сьогодні говорити, що це план, який отримав повну підтримку в Україні. Тепер наша задача – обговорити про цей план з нашими партнерами. Звісно, ми можемо дискутувати про якісь речі, які є всередині цього плану, але це 5 зрозумілих і чітких пунктів, як 5 пальців на руці, які можуть стиснутися в кулак і завдати відповідний удар по Російській Федерації. Тому сьогодні ми тут, а для того, щоб говорити про цей план. Чи реалістичний він? Безперечно, він реалістичний. Він не тільки реалістичний, він справедливий план. Тому що сьогодні, в той час, коли Україна боронить кордони цивілізованого світу, а проти неї об'єднується вісь зла в особі Російської Федерації, в особі Ірану, в особі Північної Кореї, солдати якої вже заходять на територію Російської Федерації для того, щоб воювати проти України, я вважаю, що Захід і Альянс повинні дати потужну відповідь. Інакше Росія пробує межі дозволеного. Вона пробує, як далеко вона може пройти. І повірте мені, що мотивований Путін ніколи не зупиниться на кордонах України. І навпаки, чим довше буде тривати ця війна, тим більш досконалим, тим більш підготовленим буде Росія для того, щоб рухатися далі. Тому мета цього плану не просто перемога, а якнайшвидша перемога. Jā, protams, jūs vēl saprotat, un arī mēs šeit Baltijas reģionā to ļoti labi apzināmies, bet mēs arī dzirdam, ka daudz militārie analītiķi un arī mūsu reģionu politiķi uzsver, ka rietumu atbalsts visus šos kara gadus ir nācis pārāk mazās porcijās un visu laiku pārāk vēlu. Retorikā jau tas lielais atbalsts patiešām ir, bet ja tas tā arī turpināsies, nu jau tuvojoties kara 4. Gadam, tā ir liela iespēja, ka tā tas arī paliek. Vai jums ir plāns tādā gadījumā? Безперечно, в Україні є один план. В Україні є один план воювати і вигравати цю війну. На відміну від Заходу, у нас немає іншого шансу. Тому що ця війна для України – це питання нашого виживання. І ми будемо битися за нашу землю, за наших рідних, за наших близьких, за наше майбутнє, незалежно від нічого. Тому що ми нація, яка знаходиться на своїй землі. І ми будемо відстоювати свою землю. Точно так, як і Латвія,
відстоювала і боронила завжди свою землю. Точно так, як ваші балтійські колеги відстоювали свою землю. Це для нас питання нашого існування. І тому ми все рівно будемо битися у цій війні. А вже питання Заходу, мені здається, що справді ви абсолютно праві, інколи треба прокинутися. І зрозуміти, що кожен бюрократичний день для України має дуже велику ціну. І ця ціна – це життя кращих синів і доньок України. І тому я дуже би хотів, щоб ми всі прокинулися і зрозуміли, що сьогодні питання української перемоги – це навіть вже а не питання Росії і України. Це не війна за території, це не війна за принципи, це війна за те, як ми всі будемо жити наступних декілька поколінь. Тому що у війні між демократією і автократією має перемогти демократія. Jūs pieminējāt šīs traģēdijas, ko ikdien piedzīvo Ukrainas tauta, un patiešām tas velks jau ārkārtīgi ilgi. Un Kīvas starptautiskā socioloģiskā institūta mērījuma rāda, ka ja pat pēc pilna mēroga iepirkuma pirmā gada auga to iedzīvotāju skaits, kas teica, ka nē, nekādos apstākļos mēs nedrīkstam atdot nekādu teritorijas daļu, tad tomēr tagad tas jau ir samazinājies no 90 uz nu jau 55% un savukārt no 8 uz 32 ir izaudzis to skaits, kas saka, ka, lai panāktu mieru un saglabātu valsts neatkarību, iespējams kaut ko tādu var apsvērt. Jūs to uzsvērāt, arī prezidents Zelenskis ir teicis, ka šādi varianti netiek apsvērti, bet nu, ko jūs darīsiet, ja tā tendence ar sabiedrības noskaņojumu izmaiņām turpināsies tāda, kā tā šobrīd ir iezīmējusies? Ну, ми почнемо з того, що, безперечно, коли ми говоримо про якісь питання втоми в підтримці України, то ми повинні зрозуміти, що, мабуть, найбільше від цієї війни втомився український народ. Український воїн, який стоїть на передовій. Українська мама, яка кожної ночі мусить брати дитину і спускатися в бомбосховище. Просто для того, щоб зрозуміти, що відчувають українці, я дуже буду рекомендувати своїм колегам, парламентарям, поставити на смартфони один застосунок, який називається «Тривога». І вибрати будь-який регіон України. І ви зрозумієте, що відчувають українці от кожної ночі. Це для того, щоб ми розуміли, в яких реаліях ми існуємо. І, безперечно, це інколи впливає на втому українців. Але я точно знаю, що якою б не була втома, всі українці, які живуть в Україні, які підтримують Україну, вони точно ніколи не полишать свою землю, ніколи не полишать своє майбутнє. Тому що сьогодні піти на поступки Путіну – це втратити Україну. І в цій війні може бути два результати. Це коли зупиниться Україна, Україна втратить своє майбутнє. Коли зупиниться Росія, ця війна зупиниться. Ми просто повинні розуміти це і ніколи не плутати, хто є агресор, а хто є жертвою у цій війні. Це для нас дуже важливо, що в цих дискусіях ми не поплутали, хто від кого страждає. А український народ вже третій рік знаходиться в стані повномасштабної війни, але ще раз кажу, в нас немає дискусій по тому, чи обмінювати цей мир на території, чи обмінювати цей мир на суверенітет, чи обмінювати цей мир на наших людей. Ні. Ми просимо, ми Україна, країна, яка була засновницею Організації Об'єднаних Націй. Ми просимо, щоб статут Організації Об'єднаних Націй працював, щоб була територіальна цілісність, щоб був суверенітет і щоб була повага до кордонів один одного. І це тільки те, що ми просимо. Це нормальні міжнародні правила, на основі яких будується міжнародний порядок. Kad sākās pilna apmēra karš un Ukrainas parlaments palika savā vietā un turpināja strādāt jau kara režīma, sabiedrības uzticības rādītāji jums uzlēca patiešām nepieredzētu augstu. Bet nu, jaunām vēlēšanām bija jābūt teorētiski jau pirms gada. Vienlaikus ir skaidrs, ka šobrīd kara laikā tās nevar notikt un jums nāksies nostrādāt savos amatos līdz kara beigām. Pirms nedēļas franču laikrakstam Le Monde jūs noliedzāt, ka jūs būtu saņēmis kādus atlūgumus no kādiem deputātiem, bet vai tā ir taisnība, ko šis laikraksts raksta, ka daļa deputātu ir vienkārši emocionāli pārguruši un viņi nejūtas gatavi vēl ilgāk turpināt šo darbu šādos apstākļos? Ja pašu uz toho, par šo govorili vi. Справді, на початку повномасштабного вторгнення в Україні відбувся унікальний історичний випадок. Вперше за всю історію України ні президент, ні голова парламенту,
ні парламент, ні уряд не втекли з своєї країни. Вперше за всю історію України. І це був великий рівень підняття емоційного всього українського народу. І до цих пір ми знаходимося в Україні разом з українським народом. І для нас це пріоритет. І я, як голова парламенту, завжди дякую тим народним депутатам, які пройшли цих складних майже 3 роки війни. Для того, щоб ви зрозуміли, у нас в парламенті безперервне парламентське засідання. За цих 3 роки ми не мали ні вихідного, ні відпустки, ніяких речей. Ми постійно працюємо або в комітетах, або безпосередньо в парламенті. Безперечно, це виснажує. Але ми точно знаємо, що нам не тяжче, ніж хлопцям і дівчатам, які знаходяться на передовій. Їм найтяжче. І ми просто хочемо бути гідні цих людей, які сьогодні боронять українську державність. Я теж багато чую, що є якісь заяви. Я, як голова Верховної Ради, я не бачив ні одної заяви, яку мені принесли депутати, на підставі, що я втомився. І відпустіть мене, будь ласка. Такого немає, я точно знаю. І я дуже хочу, щоб цей парламент з парламенту війни врешті-решт став парламентом перемоги. І ми всі, всі народні депутати, які відчувають високу відповідальність за це, зробимо для цього все необхідне. Вакар вакарā parādījās, es teiktu, negaidīta ziņa, ka ir atkāpies Ukrainas ģenerālprokurors. Viņš atbildēja arī par kara noziegumu izmeklēšanu vēl pirms salīdzinoši neilga laika. Arī es viņu par to intervēju, bet tagad viņš ir uzņēmies politisko atbildību pēc tam, kad Valsts drošības dienesti ir atklājuši gan vērienīgu korupcijas schēmu, kur prokurori ir nepamatot saņēmuši invaliditātes apliecības, lai izvairītos no dienesta, un prezidents Zelenskis saka, tie nav tikai prokurori, tie ir simtiem šādu nepamatotu invaliditātes gadījumu, muitas, nodokļu, pensiju fondu, pašvaldību administrācijas ierēģņu vidū. Ir jāmaina visa sistēma, viņš saka, viņš ir apturējis esošo sistēmu. Nesen bija vēl viens milzīgs korupcijas skandāls saistībā ar izvairīšanos no dienesta, kur medicīnas ekspertīzes centra vadītāja, no starp citu arī jūsu partijas, pie viņas atrada 6 miljonus dolāru un veselu sarakstu ar fiktīvām diagnozēm. Vai ir vispār nojaušams šīs problēmas mērogs? Що стосується питання корупції, і питання боротьби з корупцією, то я не знаю такої країни, в якої немає корупції. Питання в тому, наскільки ефективно діють органи, які повинні протидіяти корупції. На превеликий жаль, весь цей час Україна асоціювалася в усього світу як корумпована країна. І це цей лейбл, який 30 років пришивали нам всі політики попередніх генерацій. Я хочу нагадати, що саме 5 років тому український парламент вперше зняв недоторканність з депутатів. Що саме цей український парламент створив і запустив усі органи антикорупційні, які сьогодні працюють. І оці показники є не тому, що це сталося зараз, тому що всі ці прокурори, вони собі пооформляли ці інвалідності ще задовго до приходу нашої команди до влади. Всі ті негідники-корупціонери, які були в тих комісіях, які видавали інвалідність, вони всі були задовго до цього. Чому зараз так багато викривається? Тому що ми створили антикорупційні органи і дали їм свободу в прийнятті рішень. І саме тому вони почали вичищати українське суспільство від корупції. Скажіть, будь ласка, ще 10 років тому, чи могли ми уявити, що голову Верховного суду можуть взяти на хабарі? Сьогодні це реальність. Чи могли б ми уявити, що почнуть приймати міністрів і їхніх заступників, звинувачити їх в корупційних зв'язках, і вони будуть нести за це відповідальність? Сьогодні це реальність. Це дуже складний шлях, який проходить кожна країна. І Україна просто йде цим шляхом, тому що сьогодні ні в президента, ні в мене, ні в прем'єр-міністра немає жодної якоїсь поваги до тих, хто займається корупцією. У нас нульова толерантність до корупції. Ми хочемо, щоб українське суспільство пройшло цей етап і очистилося від корупції. Так, інколи для цього треба приймати політичні рішення. Але дуже важливо, що ми на цьому шляху очищаємося від тих корупційних схем, які діяли десятиліттями в Україні. Ми готові викривати їх далі і рухатися вперед. Tā arī tiešām ir taisnība, ka korupcija ir arguments, ko izmanto Ukrainas nelabvēļi, lai kavētu palīdzības sūtīšanu, lai kavētu Ukrainas iestāšanos Eiropas Savienībā. Un mēs patiešām esam redzējuši daudzu augstu amatpersonu
arestus aizdomās par korupciju. Un tieši tāpēc, tad, kad parādās atkal šādi jauni gadījumi, rodas tas jautājums, nu, acīm redzot, viņi to dara tik un tā. Tad jūs sakāt, tie, jūs esat pārliecināts, ka tie visi ir veci gadījumi. Un šobrīd nu, no jauna šādas korupatīvas schēmas vairs netiek īstenotas. Tā ir jūsu nostāja. Моя позиція така, що найкраща боротьба з корупцією – це невідворотне покарання корупціонера. І коли корупціонер буде бачити, що він буде покараний судом, що щодо нього буде прийнятий судовий вирок, рівень корупції суттєво знизиться. Покарання і превенція корупції – це наш шлях до успіху. Тільки тоді, коли ми будемо мати всіх громадян рівними перед законом, коли ми пройдемо цей шлях виправлення і розуміння, що не можеш ти займатися незаконною діяльністю, щоб збагачуватись, а особливо в період війни, тому що і українське суспільство міняється. Сьогодні українського суспільства немає толерантності до корупції. І це дуже важливо. І українське суспільство після перемоги не дасть можливість займатися корупцією, не буде мовчати про це. Це теж важливо. І от цей комплексний підхід дасть можливість врешті-решт вирвати Україну з цієї, з того міфу, що Україна корумпована країна. Повірте мені, Україна 2014 і 2024 року – це дві різні України. Esat pārliecināts, ka augstākās redzes priekšsēdētājs, ka parlaments ir brīvs no korupcijas? Дивіться, я впевнений в тому, що якщо хтось з парламентарів буде підозрюваний в корупції, він одразу піде в суд і отримає вирок. Це моя задача була як голови парламенту. Зробити все для того, щоб парламентарі не користувалися імунітетом, як це було 30 років до цього. А зараз кожен, хто сидить в парламенті, знає, що він такий, як всі інші. А далі людина сама для себе приймає рішення, чи хоче вона йти тим шляхом, чи вона не буде займатися корупцією. А дуже важливо, щоб тут працювали саме антикорупційні органи, а ми як парламент створили всі умови для них, щоб вони ефективно діяли. І сьогодні вони показують свою ефективність, в тому числі і щодо деяких народних депутатів України. І я радію тому, що сьогодні Україна бачить, що у нас немає касти привілейованих депутатів, що в нас вже немає касти привілейованих прокурорів, тому що всі з них тепер будуть під дуже жорстким дзеркалом, під дуже жорсткою алупою суспільного інтересу. Ліла даль корупції сізгайсмо arī žurnālisti, un pirms kāda laika izdevums Politico rakstīja arī par gadījumiem, kad pret žurnālistiem, kas grasījušies izgaismot korupciju, piemēram, Ukrainas drošības dienestā, tieši iesaukšana armijā tiek izmantot kā ietekmēšanas līdzeklis, ir bijuši arī pārmetumi par žurnālistu novērošanu. Prezidents Zelenskis ir paudis, ka spiediens pret žurnālistiem ir nepieņemams. Vienlaikus vēl oktobra sākumā neatkarīgais medijas Ukraina, Ukrainska Pravda signalizēja, ka spiediens pieaug un ka šeit runa nav tikai par tiem nu, saprotējumiem, ierobežojumiem, kas ir kara laikā, lai neviens nepalīdzētu ienaidniekam. Jūs redzat pazīmes, ka mediju neatkarība Ukrainā varētu būt apdraudēta? Дивіться, я як голова парламенту, я можу сказати, що попри те, що в Україні триває війна, в українському парламенті є журналісти. І я кожного дня після сесії виходжу до журналістів, відповідаю на самі складні питання, які у них є. В українському парламенті немає проблем зі свободою слова. У нас кожен засіб масової інформації, який хоче брати участь в діяльності парламенту, бере участь в діяльності парламенту. У нас немає закритих тем. І я навпаки хочу подякувати багатьом журналістам, тому що якраз за результатами їхніх розслідувань нам вдається дуже сильно боротися з будь-якими проявами, в тому числі корупції. Я відверто скажу, що деякі журналістські розслідування стали підставою для того, щоб ми почали вдосконалювати українське законодавство. Зокрема, останній закон, який прийняли ми, це те, що тепер кожна закупівля, яка буде йти на військові потреби, буде містити ціну, за якою закуповується та чи інша позиція. І це безперечно, але це почалося з журналістських розслідувань. Тому, що стосується українського парламенту, ми завжди відкриті для спілкування з засобами масової інформації. Я думаю, що ніхто не зможе дорікнути мені чи українському парламенту, що ми якимось чином закриті від засобів масової інформації. Ми навпаки готові співпрацювати з ними і готові робити все для того, щоб українське суспільство, щоб український парламент і українська влада в цілому стали більш відкритими.
Noslēgumā arī mani kolēģi žurnālisti no Ziņdienas regulāri jau no kara pirmajām dienām brauc uz Ukrainu, ziņo no frontes līnijas, pirms laika no Irpiņas, no Bučas, tagad nesen arī no Hrozes un nu, tās traģēdijas un tās ciešanas, kas atspoguļojas viņu reportāžās, ir patiešām stindzinošas. Kā tauta vispār atkopis no kaut kā tāda? Знаєте, я думаю, що український народ відходить від таких страшних речей, в тому числі і знаючи те, що вони мають підтримку своїх друзів. І сьогодні, будучи тут в Латвії, я хочу особливо подякувати усьому народу Латвії, який щодня донатить на перемогу України. Я знаю це точно, я знаю, які збори ви робите для України. Я знаю, які блискучі яку блискучу роботу ви робите для України. Я знаю про те, що ваші хлопці і дівчата збирають дрони нові, цікаві, передають в Україну. Я знаю, як багато робить ваш парламент, ваш уряд, ваш президент для того, щоб допомогти Україні на політичному рівні. І це так відбувається в дуже багатьох країнах, і це мотивує. Це означає, що Україна бачить, що ми не одні. Україна бачить і вірить, що весь світ вірить в її перемогу. І тут, я думаю, це є, мабуть, найбільша сила, сила єдності не тільки всередині країни, але й серед цивілізованого світу. Я хочу ще раз подякувати Латвія, Палдіс, латвійський народ, за все те, що ви робите для України. Ми дуже це цінуємо, ми знаємо про це. І ми точно знаємо, що з такими друзями ми неодмінно здобудемо нашу спільну перемогу. Дякую вам. Паldies jums, tiešām liels par šo sarunu. Paldies. Paldies arī jums, skatītāji, par uzmanību un tiksimies rīt.